Вулиця Погранична, 39/1, біля будинку товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаївська електропостачальна компанія» зібралось понад 30 людей, які встановили у власних домогосподарствах сонячні панелі. Вимагали виплатити їм заборгованість за зеленим тарифом. Серед них Віктор Купрієвич. Чоловік працював за кордоном та у 2019 році інвестував у сонячні панелі. Говорить, йому не виплачують 4 місяці. Не платять з июля місяця за... Не платять з липня за сонячним тарифом. Це липень, серпень, вересень, жовтень. Вже кінець листопада, вже виходить майже 5 місяців. Загальна сума заборгованості у мене десь 150 тисяч. Віктор Купрієвич каже, встановив сонячну електростанцію у Балабанівці потужністю 50 кВт. В місяць производить до 11 тисяч літом. Ну, зимою... У місяць виробляє 11 тисяч влітку. Взимку це набагато менше. Період окупності сонячних електростанцій десь 4 роки. 2 роки минули, але те, що рахую, я не отримую. Надія Коняшина у селі Мішково-Погоріло у 2018 році встановила сонячні панелі. Говорить, їй заборгувало 50 тисяч гривень за зеленим тарифом. Ми нічого не прийшли просити. Ми прийшли сюди не просити, ми прийшли отримати згідно офіційним договорам, які у нас підписані. У нас у кожного є договір, ось і все. Я вважаю, що ми повинні попросити гарантійний лист з чіткими термінами оплати і контролювати ці терміни оплати. Далі ініціативна група з учасників мітингу зустрілася з директором Миколаївської електропостачальної компанії Валентином Лінченком. Під час зустрічі директор компанії пояснює, звідки взялася заборгованість перед тими, хто має сонячні електростанції. У нас в країні взагалі... У нас в країні взагалі зелені тарифи, постачання електроенергії населенню – це все датується державою. З 1 жовтня тариф для населення для певних категорій був знижений. Кінцева ціна для побутового користувача, який використовує до 250 кВт – це 1 гривня 44 копійки. Якщо використовувати понад 250 кВт, ви платитимете 1 гривню 68 копійок. При цьому закупівельний тариф, за яким ми закуповуємо щоденно для населення, 5 гривень 48 копійок. Держава нам дотує 2 гривні 24 копійки. Цих грошей не вистачає для того, щоб ми перекрили закупку. Валентин Лінченко каже, що за 3 місяці з липня по вересень розрахується з власниками сонячних панелей до кінця цього року. Щодо періоду з жовтня по наступні місяці чіткого терміну виплати немає. Надія Коняшина говорить, її лякає така невизначеність у виплатах за зелений тариф у 2022 році. Дуже печально, що это же закон був написаний, это же все офіційні договори. И вот так вот просто очередной раз, как выражается, весь наш народ сейчас кинули и в этом вопросе. Валентин Лінченко домовився з членом ініціативної групи. Питання виплат заборгованості у 2022 році обговорюватимуть у грудні 2021-го. На Миколаївщині власниками сонячних електростанцій є понад 1000 домогосподарств. Загальна сума заборгованості складає понад 40 мільйонів гривень, говорить Валентин Лінченко. У нас виник касовий розрив, і у нас був, скажімо, такий... У нас виник касовий розрив, і у нас був вибір, або ми виплачуємо зеленим, але у нас не вистачатиме грошей на закупівлю енергії для потреб населення області. А це загрожує дуже великими штрафними санкціями і цінами небалансуючого ринку. Така штрафна санкція була б незмірною з тією сумою, яка була не виплачена зеленим. Тому ми прийняли таке рішення, що будемо закуповувати електроенергію для потреб Миколаївської області, але по зеленим буде затримка, яку ми розуміємо, що треба закрити, і ми гарантуємо, що розрахуємося. Експерт енергоринку Андрій Зінченко про перспективи розвитку зеленої енергетики говорить так. Сьогодні ми маємо ситуацію, коли грошей дійсно не вистачає, коли ті, хто заробив фактично на зеленому тарифі юридично віртуальні кошти, намагаються їх отримати у фізичній формі, тобто там готівкові, безготівкові, немає сенсу, мається на увазі виплати. Але такі виплати сьогодні зробити дуже важко, тому що фінансові ресурси дуже обмежені. Витрачати бюджет під час коронавірусної пандемії – це необачно. Мати тариф під час, коли у людей є також проблеми, в тому числі і з працевлаштуванням, і з економічною ситуацією через ту саму пандемію, це також не на часі. Тому ситуація має бути вирішена шляхом перемовин. Якщо ми станемо у ситуації, коли жодна зі сторін не буде поступатися, ми отримуємо грандіозний мінус для держави в цілому. Олександр Гресь, Юлія Фільмон, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.